Хірургічне відділення обласної дитячої клінічної лікарні отримало нове медичне обладнання. Сучасний операційний стіл вартістю близько 32 тисяч гривень – подарунок від благодійної організації «Міжнародна християнська служба». За словами доброчинців, це не остання така допомога цьому медичному закладові. Старий операційний стіл, на місці якого буде змонтовано новий, експлуатувався ще з 1972 року, тому деякі його механізми, за словами медиків, не працюють. Під час операції міг самовільно опуститися або ж не підніматися, що, зрозуміло, становить небезпеку для маленьких пацієнтів. Власне, в нас три операційні, одна планова, одна ургентна і одна ендоскопічна. Це біля 50 операцій в нас проведено в цьому році, до речі, ендоскопічно, лапароскопічно, що є не в кожній області, отак похвалитися хочу. Всього загалом в нас майже 2000 операцій за рік. Це єдине відділення дитячої хірургії в нашій області. Така обнова для нас має дуже велике значення, і ми, власне, дуже вдячні таким людям, які знаходяться і стараються допомагати дітям. Це такий скрутний час для держави. Новий операційний стіл придбано за кошти благодійників у Києві. Його орієнтовна вартість – 32 тисячі гривень. Наша місія полягає в тому, щоб допомагати дітям, які перебувають у притулках чи мають проблеми із здоров'ям. Наша діяльність розгорнута у всьому світі. Дізналися, що хірургічному відділенню обласної дитячої лікарні в Івано-Франківську потрібний операційний стіл. Тому й вирішили допомогти. Невдовзі благодійники планують придбати для відділення ще й цистоскоп, який також вкрай необхідний медикам для ефективного лікування дітей, що потребують допомоги.